На цих змаганнях гарно виступила команда міста Хмельницького «Новатор». Команда грає в вищій лізі України, показали високі результати. З рахунками 2-0 вони виграли у всіх командах, які були представлені на цих змаганнях. Не так, як показували результати команда «Донаївців», «Донаївчанка», тому що вони після другого туру вони були лідерами змагань. Не прибула одна із ведучих гравців цієї команди, тому вони програли команді «Новатор» міста Хмельницького та команді «Даражні». Не так, як хотілося б, виступила команда моя, яку я тренирую, команда «Хмельницький університет», тому що після першого семестру студенти роз'їхались на канікули, і до кінця місяця вони, з ними не проводяться навчально-тренувальні заняття.